Сьогодні в день Миколаїв вкотре обстріляли. В Інгульському районі зафіксовано 2 вибухи поблизу заправки. Травмувався працівник, який косив траву. Чоловік отримав 3 осколкові поранення. Про це повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Пошкоджено труби, будівлі поруч, в землі 2 вирви. Да, я от був для газової колонки, заправляв машину. А потім вистріл, я на полу, один є поранений в поліції. Це працівник теж заправки? Так. Я просто стояв отут з телефоном в руках. Моргнув, почув зрив, глаза відкриваю, все на полу, все завалено. Я першим ділом себе подивився, що цілий. Побіг за братом, брат мій пістолетчиком працював возле газової колонки в той момент. Я вибіг його кричати шукати, побачив, що він цілий. Ще мужчина там з нами був, він траву косив. От нього на руці ранення, кусок так кожи вирвано. Потім на спині, там де почки, теж кусок. І що-то з ногою було зліва. Дивіться, отак.